Слава Україні! Дуже багато сьогодні емоцій, які нас наповнюють жагою перемоги і бажанням творити і працювати на цю перемогу і надалі. Дуже просив би усіх нас, я не виключений, пам'ятати про головне, скільки життів українських бійців, українських громадян і цивільних, в тому числі, покладено вже на вівтар наших здобутків і цієї війни. Це заслуга кожного з тих, хто, на жаль, вже загинув. В тому, що ми сьогодні можемо говорити про Зміїний або про визволення деяких населених пунктів Херсонської області. Але сьогодні ми мусимо говорити про реалії, про важенні важкі бої в районі Лисичанська, про можливі відступи з певних територій, аби забезпечити життя наших бійців для подальшого перегрупування і контрнаступу на все свій час. Я розумію емоції, позитиву, їх багато, цих емоцій. Я ж кажу ще раз, я не виключення в тому числі. Але хотів би сказати, що треба видихнути і йти далі. Далі працювати на оборону, кожен на своєму місці, в своєму функціоналі. Молимося за тих, хто в бою. Сьогодні вся Україна є полем бою. Вся, без виключення. Бо ракети, які летять на нас, це теж поле бою. І це загроза. Це наступ на нас, на наші міста і села. Ця саранча ординська, ми бачимо, як вона випалює і намагається нас знищити. Отака в них метода ведення війни. Тому ще раз видихнули, виграли Збройні Сили України цей бій. А ми допомагаємо і віримо. Йдемо далі. Працюємо далі. Важкий буде шлях. І лінія фронту – це живий організм. Вона може змінюватись кожної години. Нам не вистачає зброї, але, сподіваюся, вона все-таки буде. Нам, ще раз кажу, треба всім витримати. Цей шалений ритм і темп. Цей жорстокий час, щоб перемогти. Усім бажаю, я звертаюся до наших воїнів, до моїх побратимів, всім повернутися зі щитами. Усім 4-5-0, бо Україна понад усе. Я звертаюся до ворогів, ідіть у пекло, де вас, правда, не чекають навіть чорти. І традиційно, слава нації, смерть ворогам. Ми переможемо, ми зобов'язані це зробити заради наших дітей. Тримаємо стрій разом до перемоги.